В останній час я чую багато критики з приводу Конгресу, з приводу закордонних частин Української повстанської армії, з приводу розгортання Української національної армії. І що я хочу сказати всім цим так званим адекватам? Адекватам, які вважають себе українськими патріотами, на території України, за кордоном, в усіх-всіх місцях. Я сподіваюся, що цей мікрофон зараз, вітер тут в штаті Техас сильно не заглушить, і ви почуєте, що я маю вам сказати. Вам ніхто не заважає займатися тим, чим ви займаєтесь, тобто дрочуванням. Ви дрочите вже багато років. Багато з вас показало, як ви вмієте пристосовуватися. Багато з вас показало, як ви вмієте ховати язика у сраку, коли вам справжня небезпека загрожує. Багато з вас продемонструвало, як ви вмієте тікати в ті суспільства, де багато людей віддали своє життя за те, щоб ви могли гідно жити, гідно заробляти, да? І щоб ваші діти мали майбутнє. Спочатку спитайте себе, хто ви такі, щоб критикувати тих, хто намагається щось зробити. Коли ви починаєте розказувати, які зібралися в Чехії агенти Кремля, який Рустам Ташбаєв агент Кремля, то не треба себе робити краще, ніж американські спецслужби, які, повторюю, перевірили мене за останні 4 роки декілька разів і не знайшли, і не можуть вони знайти, бо цього просто немає, будь-яких зв'язків з Кремлем. Не придумуйте маячні, аби виправдувати свою дрочування, свою бездіяльність. От все, чим ви займаєтеся. Далі, я хочу пояснити українцям, хто є їхні справжні вороги. Вашими ворогами є українські гниди, які сидять в Україні і тільки чекають на російський триколор. Ті підараси, які кажуть, що немає значення, якою мовою ти розмовляєш. Наші хлопці на фронті такою мовою розмовляють. Всі ці уроди читають всі російські джерела, де їх вчать брехні, де їх привчили брехні, і продовжують жити в цій брехні, і пропонують всьому українському суспільству жити в цій брехні. Ні, українське суспільство адекватних людей жити в цій брехні більше не збирається. Також ворогами української нації є ті підараси, які мешкають в Україні і які виступають за так званий статус-кво. Що таке статус-кво? Статус-кво – це залишити все, як воно є, нічого не міняти. При цьому вони будуть розказувати про якісь реформи, про якусь могутнішу тепер вже армію в Європі у вигляді Збройних сил України, ще якусь маячню. Вони все, що завгодно будуть розказувати, аби все закінчити. Все залишити так, як воно є. А насправді, що воно є, вас як грабували, вас так продовжують грабувати. Продовжують красти народні гроші з бюджету. Ось що відбувається. Продовжують торгувати з тими, кого вони на телебаченні називають ворогами, а насправді за спиною вашою з ними домовляються, тиснуть ручки і відпочивають на південному узбережжі Іспанії, де ви проїдете і подивитесь на номери цих позашляховиків. Українське, російське, українське, російське. Вони там всі брати, вони там всі цьомуються, у них там все пучком. А вас розводять. Так от запам'ятайте, справжні українці, ці підараси, які кажуть, що не розхитуйте, що нічого ви не робіть, бо ви всі... Новий агент якийсь Кремля, ви новий проект Кремля – це підараси, який за статус-кво, за те, щоб дограбувати цю країну. Частина з них робиться усвідомлено, продавшись за якісь нещасні копійки. Друга частина – просто дурні, які завжди були дурнями, своєю головою думати не вміли і нічого робити вони не вміли. Тепер я звертаюся до тих, хто думає, що ми цей ваш черговий проект народний, да, задушимо. Нічого ви не задушите. Це глобальний проект, і українці, і українська нація – це є глобальна сила. І я попереджую кожного мусора і кожного правоохоронця, хто змушений працювати з мусорами. Якщо хтось буде чіпляти членів нашої організації, це вже не правий сектор буде. І не Дія Яроша, чи ще якісь організації, які можуть відмовитися від своїх власних членів. Ні.
Напад на одного члена – це напад на всю організацію. Я вам обіцяю, це обіцянка, це не погроза, що під вашими ногами буде горіти земля. Якщо від цієї землі української, яку ви поплюжите своїми брудними ногами мусорськими, займеться від цього полум'я ваші статки, ваші автівки, ваші домівки, ваше все, що у вас є, що так рідно вашому серцю і дорого, то це просто буде вже логічний, якби логічна послідовність. Всім зрозуміло? Будь ласка, ви можете там виношувати плани, що ви за народні гроші, на народний кошт, з держбюджету, ви повдягалися, ви повдягали на себе всі ці розгрузки, всі ці бронежилети. Вам плювати, що на фронті цього не вистачало. Ви всі повдягалися, щоб боротися з народом. Так народ тепер буде боротися з вами. І не за вашими правилами. І тому вам рве макітру, да, Народний фронт? Підараси. Вам рве макітру, і ви вже задіяли всі джерела, які тільки вам підконтрольні, для того, щоб комусь показати про справжній народний спротив, що він є кремлівським. Люди, які вимагають покарання вбивць Майдану, є кремлівськими. А люди, які вбивць Майдану покривають Народний фронт, і конкретно пан Аваков і пан Геращенко, ні, вони не разу не кремлівські. Ваша зухвала поведінка дійде до логічного закінчення. Вас буде покарано. Якщо ви думаєте, що ви спокійно перебудете свій строк і поїдете в Італію на свою віллу, ви дуже-дуже помиляєтеся. Зараз іде розбудова глобальної організації, а не якоїсь чергової геошки чи чергового фейка, який ви дуже швидко знешкодите, нейтралізуєте і візьмете під свій контроль або вб'єте лідерів. Ні, на цей раз ваша пісенька закінчується. На цей раз ми вас дістанемо по всій земній кулі. Ні в Італії ви не сховаєтеся, ні в Сполучених Штатах, ніде, навіть ні в Росії. Ми вас дістанемо звідусіль. Тому ті, хто середньої ланки та молодшої ланки, коли ви отримуєте злочинний наказ СБУ, МВС, подумайте своєю головою, бо попадете під роздачу, і потім не буде кому жалітися. Це стосується всіх підарасів, які проти української нації, які проти свободи вільних громадян України, які проти того, щоб вони були озброєні і захищали свою честь і гідність, які проти того, щоб вони сплачували мінімальніші податки в Європі, які проти того, щоб люди України жили вільним, заможнім життям. Вам всім підарасам кришка. І зараз цей процес почався. І кожний, хто стане на шляху цієї лавини, його буде змітено, не дивлячись на ранг, не дивлячись на вік, на стать, на все, що завгодно. Тільки ви будете за тих підарасів, які є явно проросійськими, або таємничо проросійськими, які хочуть зберегти статус-кво, які хочуть зберегти саме так, як зараз відбувається в Україні, геноцид населення українського по всім фронтам. Вас буде покарано. Покарано справедливо, так, як воно повинно бути. І український народний трибунал лише буде встигати робити вироки. І ми вас всіх дістанемо. І вам не допоможуть ваші броніки, ваші космонавські шоломи і вся ця шелупень. Тому що ви служите режиму, який вас же самих захистити не здатні. Ви стали жертвами свого власного безглуздя. Все, на цьому в мене все. І ще якесь падло щось буде там тявкати. Запам'ятайте, ми всіх вас дивимося, що ви, хто ви. Ви всі зараз проявляєтеся. А ті, кому щось ще не зрозуміло, хто ще в якихось там сумліннях і не може зрозуміти, що відбувається, вас ніхто не підштовхує робити що-либо. Сидіть, дивіться і подивитеся, чим це все буде закінчуватися. Тоді ви зробите своє рішення. Тоді ви приймете рішення, якщо ви справжня, порядна людина, ви тоді скажете, ні, я не можу залишатися осторонь, я повинен бути частиною цього. А всі ці підараси, які за статус-кво і за те, що зараз відбулося в Україні через 4 роки після Майдану, повна реставрація корупції, повна реставрація свавілля, ви є ворогами української нації. Не вдавайте з себе законопорядних українських громадян. Ви є підараси, ви є українські гниди. І вас буде знищено з московськими вошами.
Дякую за увагу.